цього тижня у Чернігові. Негода, яка у другій половині тижня накрила всю Україну, не оминула й Чернігів. Ще у четвер місто засипало снігом. Опади не припинилися і в п'ятницю. На боротьбу зі сніговими завалами виїхала техніка АТП-25-28 у складі 24 одиниць. Міський голова у вівторок проінспектував чернігівські маршрутки. Під ревізію потрапив 30-й та 7-й маршрути. Як зазначив міський голова, в цілому транспорт тягне на оцінку задовільно. Стан маршруток зовнішній і всередині четвірка або четвірка з мінусом. Давайте чекаємо далі. Дитячий садок у мікрорайоні Масани запрацює вже до кінця 2018 року. Два поверхи будівлі зведені, у планах ще й третій. Наразі роботи на об'єкті продовжуються, зауважив начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Почеп у вівторок на розширенні нараді у мерії. Мікрорайон, в принципі, розбудовується, і дитячий садочок, який був базовий проєкт, є сенс регулювати там мансардний поверх і всі системи життєзабезпечення більш сучасні, осучаснені. Надбавка за престижність професії. У 2018 році освітяни міста отримуватимуть її у розмірі 5% від посадового окладу, а не 20%, як було раніше. Натомість збільшиться заробітна плата, а саме посадовий оклад та доплати за класне керівництво, перевірку зошитів тощо. В цілому вчителі не отримують меншу заробітну плату, ніж не отримали, навіть більшу. Там зростання йде в обсязі 10%, де відбувається зростання порівняно з грудням місяцем минулого року. Чернігівська школа номер 7 ранок вівторка зустріла без тепла. Як з'ясувалося, на котельні сталася аварія і подачу тепла перекрили не лише до школи, а й до житлових будинків, які знаходяться поруч. Близько 12-ї години теплопостачання у школі відновили. Кращих педагогів Чернігівщини обрано. У четвер підбили підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». 16 лауреатів та 4 переможців отримали дипломи. Цього разу свою майстерність демонстрували вчителі української і німецької мов, фізики та фізичної культури. Вимушені канікули. З понеділка 12 лютого у чернігівських школах розпочнеться карантин у зв'язку з великою кількістю хворих дітей на ГРВІ. Обмежувальні заходи у школах, які працюють у суботу, а це 12 та 29, оголосили з 10 лютого. Відповідне рішення ухвалили у четвер члени оперативного штабу. З 2 лютого по 8 лютого в місті захворіло на гострі респіраторні інфекції 3423 особи. З них 2666 дітей. Повернути міські електромережі у власність громади закликають чернігівські підприємці. Для цього вони пропонують створити комунальне підприємство. Журналісти інспектували Гончарівське. Минулого тижня на військовому полігоні через плюсову температуру довкола наметів утворилося справжнє болото. Проте в понеділок всі незручності вже ліквідували. Були певні труднощі, але все це убрали, навели порядок. З водою, зробили водовідведення. Ліга оборонних підприємств України набирає нових членів на Чернігівщині. Наразі деякі місцеві підприємства готові долучитися і виготовляти товари, які стануть у нагоді військовим. Танкова бригада із селища Гончарівське прибула додому після року служби у зоні АТО. За словами військовослужбовців, рік на фронті минув доволі непогано. Люди налаштовані на подальше проходження служби. Людей є інтерес, зацікавленість. 9 лютого пройшли урочистості з нагоди першого випуску магістрів Академії Державної пенітенціарної служби. Так як наш навчальний заклад змінив свій статус, то тепер уже ми маємо ліцензію на підготовку магістрів. І саме сьогодні у нас випускається 44 магістри. Вихованці Чернігівського навчального реабілітаційного центру номер 2 спробують себе у ролі справжніх моделей. Вони готуються до осіннього показу мод «Фешн-скарбниця». Задача 4-го арт-проекту «Фешн-скарбниця» стоїть в тому, щоб для дівчинок відкрити швейну мастерську, тобто з входу з білетом буде приобретена швейна машина з многофункціональними задачами. Чернігівці долучилися до акції «Україна моя вишивана». Карту започаткували на Тернопільщині. Ініціаторами виступили народні майстрині. Півроку вона їздить областями країни та гуртує людей. Уламки амфор, ливарна форма для виготовлення браслетів –
та фрагменти печі. Все це можна побачити в експозиції археологічних досліджень, яка відкрилася в заповіднику Чернігів стародавній. Шукачі історії представили десятки історичних артефактів, які відшукали у Чернігові за останні 4 роки. Видання про життєвий і творчий шлях Бориса Грінченка презентували у Чернігові. Представив семитомник провідний науковець, кандидат філологічних наук, професор Василь Яременко. Протягом лютого у філармонійних залах Черкас, Луцька та Чернігова пройдуть заходи, присвячені 80-річчю від дня народження народного артиста України Анатолія Пашкевича. Налітало гайло жоння, та й студенти та викладачі пенітенціарної академії підтримали національну олімпійську збірну. Напередодні відкриття зимових олімпійських ігор на ковзанці в центрі міста вони провели товариський матч з хокею. 23-ті олімпійські ігри стартували в Південній Кореї у п'ятницю. 33 спортсмени представлятимуть Україну, четверо з яких – наші земляки. Це Сергій Семенов, Артем Прима, Ірина Варвенець та Артем Тищенко. 10 лютого у перший день змагань чернігівці зібрались, аби підтримати жіночу збірну з біатлону. Клуб прихильників біатлона, ми завжди переглядаємо майже всі спортивні гонки, все, що стосується біатлона, вивчаємо, спостерігаємося, хвилюємося.